Так, добрий день, коли ще не здоровився. Григорій Комашко, село Капітанка, депутат районної ради, друге скликання. На жаль, я не бачу тут покурських депутатів районної ради, яких вас два. Це Волошин Валера і Безущенко Григорій. Значить, виключити їх нашу. Ні, ну тут таке процес зовсім не говорить. Процес децентралізації, я вже не пам'ятаю, коли розпочався. Об'явлено було, ну, як я активно приймаю участь в громадській діяльності. До речі, на другий термін депутатського свого цього перебування я пішов тільки керуючись тим, щоб оце бути при цих громадах, як вони створюються. Тому дивлячись на те, що вже вивчивши діяльність Голованівська як такого і районної ради, і адміністрації їхня діяльність, то я бачу, що трохи не так там робиться. Коли розпочався цей процес, ну не знаю, можливо років 5 назад він вже був. Значить, ну доводилась інформація так. На Кіровоградську область, згідно там наукових, мабуть, що досліджень чи так, спочатку це робилися, перспективних 53 громади, здається, так? На Голованський район перспективних 3 громади. Перегонівська, Голованівська і Побуцька. Пройшов деякий час, уже керівники Голованівського вищого рангу, на будь-яких там зустрічах, якось так, жартома нібито, ну ми ж такі патріоти району, ще трошки більше часу пройшло. Та ні, такий один район, одна громада, це буде краще. Якимось чином, уже, ну це не буде, я швидко, щоб ви розуміли. Отой перспективний план, переписаний, і вже він висить, один район, одна громада. Чим це грозить? На випадок того, якщо ми не зробимо окрему громаду, в 2020 році вибори будуть вже відповідно законодавством, тобто вже скидають в купу, я не боюся цього слова, скидають уже згідно перспективного плану. Оце так начебто нам грозить. Можна питання, як би згоди Побуцького взяли і переписали? Зараз розкажу. Мотив, я задавав це питання високим з цим своїм там керівникам. А як це так сталося? На підставі чого? Я на сесії це задавав питання. На підставі чого? Оце за підставу. А на підставі того, що у 15-му році сільські голови дали на це згоду, підписавши якийсь папір. На це підскочили зразу два сільські голови, а мені підписали це наш голова і Перегонівський. Оце на підставі таємного якогось документу, ну я постараюся розбути, оце так зафіксували цей перспективний план. Далі. Да. Що там, як воно далі відбувається, це ви зрозумієте. Все гальмується на рівні Голованівська. В них, як би сказати, ну бачите, бюджет трохи більший. Бюджет, наприклад, за 17-й минулий рік 197, здається, мільйонів було. Це виходить, близько 50 мільйонів це наші збори, плюс субвенція з держави, там на освіту йде окремо, медицину окремо, десь приблизно. При тому всьому, ну я їх розумію, вони тримаються за свої робочі місця, переважно дармоїдські. Я не боюся, бо сам Голіб'євський, ми дармоїди. Да, дармоїди. Приблизно, мабуть, що 50 чоловік в адміністрації, невідомо чим вони займаються, тому що зараз все приватне. Приватне сільське господарство, приватне підприємство, ну чисто статистика. Ну не про це діло. Статистика є віддільна. Ну статистика така, із цих заокруглено 200 мільйонів бюджету за 17 рік, утримання райдержадміністрації 38 мільйонів. Фонд заробітної плати 27,5 мільйонів. Плюс ще на 3 роки виділили 9 мільйонів, із яких ще вони там на премію взяли, ну то вже таке однозначно. Людям є за що боротися, да? А нам нацього нема. На жаль, тут мало бачить людей. Слава Богу, є підприємці. Всі ми розуміємо, що таке, можливо, ну, може не зрозуміло, що таке окрема територіальна громада. Якось воно виходить двояко. Держава нібито дає нам добро, беріть самі владу в свої руки і організовуйтесь. Наприклад, мене як депутата було запрошено, ось децентралізація цього зробила такий собі семінар, який відбувся 1 грудня, в мене навіть є сертифікат виписали. Це я, від, до речі, я від блоку Петра Порошенка «Солідарність», я в їхній цій. Ну, таке законодавство, ти не міг право бути сам депутатом або від якоїсь партії, або за списком. Ну, усували за мене в капітанці, я тобі. Да. 1 грудня семінар. В цьому році семінар. Ну, позиція району така. А ну таку відтермінуємо, відтягнемо, а може до вибору дочекаємося. Поки що так, щоб дозятися того перспективного плану, який вони переписали. Є ось тут активісти, які вже, я не знаю, скільки раз подавали це подання.
Для того, щоб організувати на капітан. Бо 3-4 рази. 4, да? Якщо взяти останній раз, коли було... А чому відповідей-то немає? Ну, то есть... Та є вже відповідь якась там. Ну це не до нас запитання. Нам треба зараз придумати, що нам зробити. Повторно подавати? Подати може так. А ми можемо внести зміни яким чином перспективний план? Так можна. Ми повинні повинні це зробити, придумати, як це зробити. На крайній випадок, якщо ми не організуємо громаду, щоб не було один район на громаду. Така процедура внесення змін, от вони... Я розкажу. Є, потім я те, що присвідчено. Ми боролися на те, скільки могли. Все упирається в капітанку. Суміжність території. Допустимо, ось в мене тут цілий, як то кажеться, ну, і збірних матеріалів тут, і в Данії, і в Фінляндії. Все це проходить, вся Європа. Виділяється на це кошти, бо їм стидно бачити нас таких все. Що таке добровільне об'єднання територіальних громад регулюється законом України про добровільне об'єднання від 5 лютого 15 року є такий закон. Принципи добровільного об'єднання територіальних громад. Конструктивність та законність, добровільність, економічна ефективність, державна підтримка, повсюдність місцевого самоврядування, прозорість і відкритість та відповідальність. Суб'єктами добровільної територіальної громади є суміжні територіальні громади. Все, суміжність. Біда в тому побузько, що воно так закриті тут, на краю. Значить, Миколаївську область задіяти не можна, бо це конституцією зазначені межі областей. Район можна задіяти? Ну нема, капітанку переступити не можна. Оскільки на останній сходці, яка була в капітанці, там вже настільки на нас, особливо на мене, натравили вже так, люди були спеціально підготовлені, там все робилося, ну не про це. Ну, получається так, що ну, не можна переступити капітанку. Кому проти? Так як він себе бачить там господарем, одноосібним в капітанці, він у свій інтерес, ну в силу власних амбіцій. В нього там його пайщики, дуже велика кількість. В капітанці приблизно 3,5 тисячі гектар землі десь так. 700 пайщиків. Капітанська, бюджет капітанки становить близько 2,5 мільйонів. Із них 750 тисяч – це фонд заробітної плати. Що залишається вже на розходи – це таке. І парадокс такий, що ось буквально тільки пару років дали капітанці, розумієте, яка позиція району? Ну, підкупають. Нашими ж грошима. В якому понятті? Дозволили використовувати свої гроші, нібито. Ну як дозволили? Кажуть, що ви повинні за це робити. До цього часу, років 5 назад, капітанка, наприклад, перераховувала 800, 600, 400 тисяч. Пожалуйста. Да. Навіть 800 тисяч було, візьміть років 5 назад, це великі гроші. Стаття витрати на підтримку закладів освіти району. І все. Просто забирали гроші. Зараз їм дозволили нам, капітанці, нібито свої гроші використовувати. Оце так. Що далі? Я мав розмову із КМО, він власні амбіції там. Я розумію, що він є кошти, за що робити, тому що якщо він свій час за те майно, яке є в капітанці, виплатив 30% його вартості реальної. Ну так люди погодилися, це влаштовує, то їхні справи. Тут нічого не знаєш. Тобто є в нього це все діло. Оце така ситуація на сьогоднішній день, яка склалася в районі. Значить, на сьогоднішній день що можна зробити? Повторно подавати. Хто може подати подання для того, щоб утворення сільської громади, ну, територіальної громади? Селищний сільський голова може ініціювати. Потім депутати працювали і процес пішов. І тут довго я не буду описувати. Третина депутатського складу підписалися, провели сесію, як собі склали також. І написано в законі окремі громадяни. Ну, ініціативна група це дуже... Це вже самоорганізація населення. Це вже самоорганізація населення. Це повинно бути у вас статут про діяльність цього. Це дуже складний процес, мені кажеться. Ні, це легкий процес. Ну, як сказати? Треба займатися цим. Треба займатися. Тільки все у нас. Позиція капітанки деяких. Побузьке не допрацьовує. Коли я активно приймав у житті побузького участь, коли сталося з лікарні, тут не раз здобув приховувати, там мало закритися дитяче відділення, бо Віталій Федорович зі мною, там через день ми балакаємо, все, ну вже до того дійшло, до того я кажу, та щоб цю лікарню геть зовсім закрили. Він пауза і мовчить і дивиться на мене. Я кажу, а де люди? Де люди? Чому, наприклад, 50 чи 100 людей не приїхало в район з плакатами, пальцем написаними, а ми не хочемо закрити, щоб закрили цю лікарню? Нема активної участі. Так. Нема активної участі. Свіч нікому чого не треба.
Вот якась вона така погана. Не работають депутати. Вигнати їх. Да. Так, ви пам'ятаєте, хто на вашому окрузі депутат? Знаю. Оце добре. А більшість навіть не знають людей. Коли були вибори до депутатського... Три роки з половиною назад, зараз хвилинку розповім. От були вибори депутатів капітанських, їх 12. Я пройшов по селі, ось тут, де нижче бувшого хлібзаводу, де живуть люди, які коли там живуть. Кажу, хлопці, я знаю людей. Ви зберіться тут на кутку, висуньте когось свого депутата, щоб ви знали. Та на що мені треба, а скільки там платять, а це і все. Да, от такі розмови. А сьогодні, коли там цькування було, я сказав Зеліні, пам'ятаєш, я це говорив? А не хватає буквально одного-два голоси, щоб вирішити капітанців. Скільки б не писали ми статтєї, скільки б, що Тамара Іванівна, дай Бог їй здоров'я, скільки вже поклала туди цього здоров'я, цю діяльність. Це. Прийде до того, що капітанські депутати проголосують? Ні. І на цьому закінчилося. Їх 12. Плюс враховується голос сільського голови. Так вони у нас зовсім не працюють. Так що, ось тут питання, наше питання пошвидше. Як відпрацювати стратегію, якщо ми хочемо організувати цю громаду? Як переубедити цю капітанку? Я хочу сказати, що... Добавляйте. Є депутати, які змінили своє мнение, і кількість депутатів вже 9 чоловік, які скажуть «да». Якщо, слава Богу, тут питання вирішене. Бюджет, дивіться, бюджет капітанки... Що таке окрема територіальна громада? Це 60% ПДФО залишається в громаді. Тобто... Якщо хто на заводі працює і бачить, дорожче у нього тисячу, умовно скажемо, тисячу гривень, він заплатив податку. 600 уже в громаді. І він може гордо сказати, де мої гроші, що ви за них зробили. На сьогоднішній день ніхто не знає, куди вони діваються. Ні, я знаю, в район лізають і там рішають район. Наприклад, дивіться, яка зараз позиція. Захотіла капітанка, допустимо, закупити там якийсь інвентар в будинок культури. Так вони зробили. Для цього потрібно свої гроші прорахувати на район, з район вже там закупляє, назад це все рахується. Що таке територіальна громада? Це пряме співпрацювання з державним бюджетом. Тобто ні район, ні область вже не треба. Як Київ, Побузька чи капітанська громада. Я вже на різні уловки йшов. Казав, давайте вже зробимо, хай це буде капітанська громада. Хоча це вигодніше, тому що на розвиток інфраструктури виділяється в сільській місцевості. Інфраструктура виділяється, субвенція, да, на міста не виділяється інфраструктура. Поки що питання за... Все, оце зависло в капітан. Якщо ми над цим питанням попрацюємо, переубідимо капітанських депутатів, 7-8, питання звиниться це все. Вже 9 чоловік є. Да. Ще які питання? На сьогоднішній день, дивіться, як розвивається Голувань. З тих Красна площа з'явилася, руківкою вложена, тротуари. Буквально недавно, тижнів три назад, позачергова сесія. Дивіться, ще хвилинку. Позачергова сесія. Тимур, помовчати можеш? 15 мільйонів ми виділили на садок, де там, з району, з місцевого бюджету, там сказано. Я провірив цей місцевий бюджет, це не складно. Значить, нещодавно, терміново, позачергова сесія районної ради, значить, виділити кошти. Там небагато коштів, значить, 14 амбулаторій нібито. Може, я помиляюсь, приблизно так, на Кіровоградську область буде будуватися. Головний лікар визначив, що непокриття де є, тобто Новосілка буде будуватися за 6,5 мільйонів амбулаторія. Туди входить житло для лікаря, гараж, автомобіль, здається, і ще там все. 5-4 робочих місць покриває це все діло села. Розкішна, Новосілка, станція Імілка, Пушково, Одая. 1650, здається, жителів це воно покриє. Перспектива там невелика, тому що робочих місць поступово буде зменшуватися село. На сьогоднішній день капітанський, наприклад, 1300 населення. При тому, при всьому, як би сказати, з людьми працювати якось ефективніше. Наприклад, мої опоненти виступали там, гадили, гудили. Самі ж вони, при тому, при всьому, коли лопнув колгосп, все закрилося, пішли працювати в Побузьке. Заробили тут пристойну пенсію. Тобто я їм кажу, ти напився з криниці воду, а тепер розвернувся і наплював туди, бо тобі вже не треба сьогодні. Переважно всіх. Раніше десь до 200 чоловік працювало в Побужі. Я працював в Побужі. Мої батьки починали з геологорозвідки. Це наша капітанська земля, де ми стоїмо, я це знаю. Кожен будинок, коли як будувався, бо він мій ровесник. І мені шкода на це все дивитися. І жаль. Я ж кажу, я
повторююся, що я пішов спеціально на другий термін, я думав, що це буде вирішуватись громади на районному рівні. Не я припустився помилки. Краще б я був би простим сільським депутатом, я б для цього більше. Ну, я не знав. Думав, що так. Але тримаючи курси. Значить, оце така ситуація. Ага, про цю ж амбулаторію, яка була в Новосілці, значить, 6,5 мільйонів, із них з бюджету 10%, тобто 650 тисяч, із них 325 тисяч виділилася Розкошанська селищна рада. Ну, це не 325 тисяч. Хай будують, хай будуть, дає. Ну, все робилося, тільки запахло цими громадами. Я ж все ж тримаю руку на пульсі для того, щоб вбити Кобурську лікарню. Це моя думка, може я помиляюся. Спочатку, для того, це ще було років 6 назад, щоб це зробити, зробили з неї філіал. Це був злочином. Навіть сама Бугаєнко говорила кілька років назад, поки в неї йду, це був злочин зробити з лікарні філію. Вони мотивували щось, ну цими медицинськими термінами я забув, як воно, що нібито оце не можна буде робити, тому що тут вона така, а як вона буде філіал, то все можна буде робити. І зробилось так, що на сьогоднішній маємо те. Все. Що з Голованською лікарнею? Ми виділили кошти для покупки двох жител для лікарів, які там будуть працювати, це в Голованську. Значить, забувся стільки коштів там, ну, пристойно, ну, 20 тисяч доларів, допустим, стоїть квартира, десь в цьому районі. Одна трошки дорожча, друга трохи дешевша. Ну, так, але по факту то ми лікуємося, ну, я то двічі, то ще в громадську лікуюся, а в Голованську їздю для того, щоб тільки медицинську комісію пройти, там, в Одійській чи по зброї. Ну, це окрема розмова. Хто має, хто не має. Значить, наше завдання, багато розповідати можна, і прочитати я можу, я ж кажу, тут і міжнародні, все це вивчалося, все це... Що нам робити далі? Що нам робити далі? Як громаді, куди нам йти, як іти? Працювати з капітанкою. Собрання собирається з капітанкою. Надо совмісно. Працювати з капітанкою. Сьогодні організовували збори, так? Да? Де наші депутати, ти з ними хоч балакав? З якими депутатами? Ну, наші посілкові, які дожди тут. Балакайте ви за ними працювали. Я зараз відповім на це питання. А то тут задають за депутатів, за це саме. Ну, ось давайте. Ще хвилинку, подождіть. Можливо, в кого якісь... Дивіться, що таке, якщо щось робити, депутат капітанської ради. Ось, наприклад, таке болюче було питання, трохи про свою роботу, так? Час є, дощ іде, поробимо. Мене, може, я найбільш зайнята людина сьогодні, але на тому діло. Пам'ятаєте, літав тут, травив усіх, над капітанку розвертався, кропив поля, так? А це виявляється забороняється законодавством. Я подав прокуратуру, депутатський запит на керівника, тобто на КМО. Значить, його штрафували там, ну, по кількох статтях. По сьогоднішній день мене не цікаво, на яку суму. Головне, щоб це не повторялося. Це. Потім закрили пошту в капітанці, ну, прийшлось на рік відкрили, ну, щось робити можна. Но, зверніться до своїх районних депутатів, що вони можуть до цього докласти. Питання. 9 депутатів капітанських. 12 депутатів їх всього. Я чув, тому сказати, 9 є, які вже готові проголосувати. Ну, це слова. Це слова. Ну, перед тим, як робити зустріч, треба спочатку зустрітися. Що нам робити? Тут зібралися організації. Давайте спочатку ініціативну групу зробити, таку, яка працювала. Організації, які можуть організувати людей. Дайте напрямок, що робити, яку роботу. Кулуарні вперед перемовини провести. Як це не соромно, але це треба з кожними депутатами. Треба проводити роботу. Робити треба щось. Аргументи. Коли, дивіться, ну, виходить так. Ось їздили на екскурсію, десь вже є громади. Запросили капітанку. Ну, у них не вийшло. Послали туди людину. Перший раз поїхала людина, яка, ну... Марічка. Ну, Марічка, будемо сказати. Ну, неважно, Марія Дмитрівна, яка там працює ночним сторожем і стопником. Вона там представилася за госпом, депутатом, ну, не в тому діло, що вона там розказала самі. Розумієте? Ну, упереджено. Цей раз поїхала людина, яка нічого не рішає, но уже ж, ну, розвідка то працює. Своїми друзями вона говорить. Я тепер не знаю, як це пояснити, що це справді так треба. Ну, навряд чи мене послухають. Ну, так було. Ну, ми ж говоримо, так. А її тепер і з'їдають. Ну, не будемо озвучити ім'я. Хай буде так. Ця людина, ну, вона там маловпливова. Все. Вона і не депутат. Вона працівник сільської ради. Все. Оце так. Я предлагаю...